Все-таки переходимо на літній час. Суперечки щодо переведення стрілок годинників ведуться вже не один рік. Цього року вони з'явились знову. В перших числах березня Верховна Рада у першому читанні ухвалювала законопроект про скасування сезонного переведення годинників раз на півроку. Однак згодом парламентарі наступне голосування провалили, тож все залишилось, як і раніше. Цього тижня Україна таки переходить на літній час. Це означає, що прокидатися ми будемо на одну годину раніше, але натомість ввечері ми фактично на годину продовжуємо свій світловий день. Я проти. Тому що, по-перше, вже в таких віках, годах, то якось воно вже тяжко переходить. Вже привикаєш до одного, то вже хай би було на одне. Більш комфортніше на зимовому. Якщо навіть дивитися на відчуття, то навіть все одно тяжко для людей переходити. І часові пояса вже давним-давно навіть взяти Європі не міняють. По логіці, ми вечором вдома, нам наоборот краще, щоб довше не темніло. Якщо в людей є робота, то, звичайно, рахуйте, їхній графік зовсім змінюється. І їм дуже важко. От я працюю, мені було важко цього року поміняти, ще й карантин. Зазвичай користь від переведення годинників пояснюють економічними перевагами, саме економією електрики, та ще є й соціальні чинники. Перехід на літній час дозволяє людям краще використовувати світлі години дня, зменшує кількість аварій. Противники переведень кажуть, говорять про негативний вплив на здоров'я людини та біоритми. Ну, а тим часом існує думка, що саме зимовий час є природнім і стандартним для нашої території. Тож, однозначної відповіді, яка практика є правильною у світі, немає. Ну, і нагадаємо, що Україна вже з наступного тижня буде жити за літнім часом. У неділю не забудьте перевести годинники.